вибачте. Я заплачу 3 гривни за 100 кілометрів, або менше, якщо я побачу рецепт. Будь ласка, питання. Дякую. Мене звати Олександр, я працюю консультантом керівництва Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. І це питання доволі часто в таких звичайних, неформальних дискусіях обговорюється. Питання сприяння розвитку цієї галузі в Україні, але це, в принципі, як імпульси, які рефлектують ті події, які мають місце за кордоном. Зокрема, там місяць назад новина про капіталізацію компанії Tesla до рівня 20 мільярдів доларів. Тобто компанія, яку ще кілька років ніхто не знав. Секундочку, не місяць. Якщо ви в феврале купили по 33 долари за акцію, а вначале були 10, ага, то в августі ви б їх слили по 170. Ну, тобто, 500% слідіть треба. Я розумію. Тобто якісь інформаційні приводи... Кстати, многі депутати могли б вигадно вложитися. За полгода до 5 стоїть обратити на лікарі. Питання зараз про інше, я прошу не перебувати, тому що я хотів би все-таки наголосити на тому, що це не якась, звичайно, напевно, сьогодні побутова розмова. Можливо, сьогодні закладається основа певної доктрини розвитку цього питання взагалі в Україні. Ви знаєте, я хотів би зараз почути відповідь, яка дасть можливість з'ясувати певні пріоритети. Вони сьогодні прозвучали, але потрібно погодитись з тим, що певні пріоритети вони є взаємовиключними. І те, що я скажу, можливо, прозвучить доволі непатріотично, але це ну, доволі прагматична точка зору на методи, механізми соціальної інженерії. Як швидко зробити цю тему повсюдною, масовою, актуальною? І якщо ми сьогодні ставимо наголос на те, що нам потрібно створювати робочі місця в вигляді створення умов для виробництва, якщо ми робимо наголос, чіткий наголос на те, що нам потрібно розвивати науково-технічну базу поширення інновацій, які мають вітчизняне походження, то це дуже довгий шлях. І приклад російського автопрому, над яким глузує весь світ, розумієте, при тому, що там шалена підтримка усієї держави, яка має колосальні ресурси, до цього часу ця галузь не спромоглась видати ефективний, комфортний, зручний і, саме головне, прийнятний для суспільства продукт. Тому, але з іншого боку, лунають дуже переконливі аргументи про екологічність, і я вважаю, що це аргумент, який має просто, знаєте, непобивну силу для всіх. Ми говоримо про те, що сьогодні існує світова тенденція, яка, знову ж таки, зверніть увагу, які моделі соціальної інженерії запроваджуються в Сполучених Штатах Америки. Я не володію точно цифрами про роки, але існують параметри, коли до, здається, 15-го року в Сполучених Штатах Америки не мають автовиробники права виробляти виключно двигуни внутрішнього згорання, вони повинні бути з 15-го року гібридні компоновані, а здається, з 20-го року всі, без винятку, всі транспортні засоби повинні вироблятися виключно в вигляді електродвигунів. В директивах Єврокомісії сьогодні задекларовані певні часові рамки. Ще сьогодні директив немає. Але Україна в даному випадку теж повинна виробити позицію. Остання думка, яку я хочу сказати в зв'язку з цим, в залежності від того, які формулюєте ви пріоритети, чи це, як повторюся, довгий шлях, коли ми будуємо власне виробництво, коли ми намагаємося завантажити власні потужності цією справою, це одна система. Це створення зони особливого сприяння для виробництва, і, можливо, якісь міжнародні компанії матимуть сенс відкривати тут свої представництва з повним циклом відтворення цих транспортних засобів. Це одна модель, вона складна, довга, і в умовах тотально корумпованого суспільства вона непрогнозована, ефективна. Друга модель – це коли ми говоримо, що сьогодні ми приймаємо як певну аксіому, що ми не будемо здатні в найближчі 5-7 років відтворити ті інновації, які сьогодні мають комерційні зразки в Сполучених Штатах Америки чи Європі. Ми говоримо, ми цього зробити не можемо, значить ми ставимо нульову ставку ввізного мита для таких транспортних засобів, передбачаючи, що тоді людина має можливість купити цей транспортний засіб, він є більш конкурентним по ціні з транспортним засобом з вигодом внутрішнього згорання. І тоді ми маємо просто наводнення ринку такими транспортними засобами. І під них вже починає рости інфраструктура і зарядки, і сервісу, і будь-яких інших супутніх послуг. Тому потрібно сьогодні просто для себе з'ясувати, де цей пріоритет, звертатися з певними концепціями цих державних програм і не просити, не ходити, не загравати з політичними окремими партіями, тому що це робить ущербним всю цю тему, а виходити з глобальним одним
баченням цієї теми і вимагати від народних депутатів прийняття окремих нормативних актів. Дякую. Микола Парафенко хоче сказати щось. Я з цього приводу, з цієї точки зрення, я хочу, щоб ви тут услышали економіку електромобілів, о чем я докладывал на міжнародному научному форумі на той неділі. Вот там я послал по кругу эффективность. Среднее значение экономической эффективности замены автомобиля электромобилем составляет примерно 250%. При замене только 10% автопарка Украины на электромобили экономия моторного топлива составит около 10 миллионов тонн в год. В денежном выражении это примерно 80 миллиардов гривен или 8, или 10 миллиардов долларов США. Это составляет почти 5% номинального ВВП Украины. Поэтому проект государственной программы по проекту, исходным материалам, которые вот я, о которых я говорил, является, еще раз повторяю, серьезной и надежной технологической платформой для развития не только автомобилестроения в Украине, а и смежных отраслей промышленности. Отсюда с серьезными социально-экономическими последствиями. Поэтому мы на международном форуме эту проблему обсуждали. Кроме того, что я привел вам и экологические, и экономические показатели, кроме этих, если Украина будет выполнять эту программу на этой технологической платформе, это ее повысит, кроме всего прочего, имидж на мировом уровне. Ведь он у нас до чего опустился, что мы уже привыкли к изречению, в какой стране ты живешь. И не о розетках тут, мелочках надо говорить, а о серьезных делах, почему это не делается. На конференции у нас профессор из Москвы Наумов Евгений Артурович выдал такую штуку, ответ на вопрос, в какой стране ты живешь. В той, где власть без мозгов, а мозги без власти. Это как раз против того, что делается в Китае. В Китае мозги у власти. Там из 9 членов политбюро, 8 толковых инженеров, и один юрист. И если кто-то из инженеров уходит или умирает, место занимает вновь инженер. Это соответствует и национальной идее Финляндии. Она представлена символикой в здании парламента. Если кому-то будет интересно, расскажу или дадите слово. Бенаско, вы хотели... Кроме... Выпустите. Я думал, что закончил. Ну, я хотел бы закончить следующим. Мне пришлось около 10 лет сотрудничать с кафедрой геохимии Московского университета имени Ломоносова в части создания тепловой защиты ракетно-космической техники. Когда нас посвящали в эти дела и, так сказать, большое дело, привели цитату академика Виноградова Александра Павловича Эдуарда Лауреата. Он сказал так: «Большое дело идет раз в 100 лет, и быть его свидетелем приятно, а быть его участником очень престижно». Я думаю, что это касается и созданию, касается и данного случая, создания новой отрасли машиностроения в Украине, автомобилестроения. Спасибо за внимание. Александр был прав, что Чернобыль случился бы на ВДНХ. Мы сейчас говорим о другом. Пожалуйста. Я хочу коротко на ваш вопрос. Первое, что касается
ставок, нулевых ставок на импортную продукцию. Это было бы очень хорошо. Я связывался, ну, в процессе конструирования, мне немного приходилось комплектующих, не все, но многие, покупать из-за границы. Действительно, это печально. Была бы нулевая ставка, было бы лучше. На комплектующие для электромобилей, для электротранспорта, и даже сами электромобили, если бы завозились сюда, пусть из Европы, с нулевыми ставками, это было бы чудесно. Это никак не противоречило бы нашим... Это бы никак не противоречило тому, что мы в Украине должны сами производить свои электромобили. Уже говорилось о том, что потенциал наш огромный. Он просто не используется, бездарно не используется. Ну, к примеру, я могу электромобиль сделать за 5 дней. Не нужно годы. За 5 дней я могу сделать из обычного автомобиля электрический. Марка не имеет значения. Абсолютно. А по деньгам сколько это? 15, 10, 15 тысяч долларов. Это электромобиль массой до 1 тонны. А якби комплектуючий був з нульової ставки вивезення? Я вам хочу сказати, що ціна упала би процентів на 60. Ну от вам конкретна річ на своїх. Це те, що я робив своїми руками. В Верховной Раде два раза уже были соответствующие законопроекты, я не помню фамилии депутатов, поданные по нулевой ставке, ну судьба их. Нет, я хочу уточнить, мы прорабатывали этот вопрос с Олегом Назаренко, это глава ассоциации автодилеров, автоимпортеров. На самом деле гораздо разумнее, почему все страны пошли по этому способу, давать компенсацию тому, кто купил. Почему? Один «Ланос» за 100 тысяч, за 10 лет эксплуатации больше, чем на миллион вывозят из страны денег в оплату за нефтепродукты. Вот вам простой ответ. По расчетам у нас, государству выгодно дотировать, я не призываю к этой цифре, но просто экономически до 67 тысяч евро за покупку электромобиля. Это та сумма, которая на каждый купленный старый «Корж» или новый на ДВС, уходит, причем это без сложного процента, потому что эти же деньги бы работали еще, да, это напоминает того алкоголя, который в семью не доносит, а отдает все по дороге. Вот. Вот это, поэтому я не буду уточняться в модели, но гораздо эффективнее компенсировать покупку. Да, нулевая ставка, она возможна как в Дании. Да? В Дании можно сказать, что постановка на учет доходит до там, 60 тысяч евро. То есть в Дании при постановке обычного автомобиля вы платите практически вторую цифру. На электромобиль вы ничего не платите. Да? Поэтому самая высокая, если говорить, это цифра в Дании. Когда мне первое сказали 22 тысячи евро, оказалось, что до 60, если вы Теслу, допустим, купили. Если можно, я еще добавлю, что даже если, вот, как вы говорите, это будет введено и 0% на растаможку электромобилей и так далее, это все будет работать. Конечно же, продажи вырастут, но они не вырастут колоссально. Потому что даже в таких развитых странах, как США, где не просто 0%, но еще 7,5 тысяч долларов, либо 7,5 тысяч евро в Европе возвращают тебе при покупке электромобиля, продажи электромобилей ничтожны. То есть 100 тысяч, 150 тысяч машин заводского производства, из которых половина это Nissan Leaf, ездят. А здесь более важно просто, чтобы это начинало постепенно двигаться с вот этими дотациями, когда люди будут, мы сегодня ехали с Михалычем в машине, все нам машут, вау, снимают на камеры и так далее. То есть нужно проводить такую работу более маркетинговую, как популяризировать саму эту идею. И чем лучшей популяризацией является то, когда человек каждый день с работы домой ездит на электромобиле. Его соседи видят, один другому сказал, и вот это начинает тогда продвигаться. И именно по этому пути сейчас пошли и Tesla, и Leaf, и так далее. То есть нужно вот начинать с чего-то малого, но при этом не тешить себя надеждами. А что касается нас, я абсолютно уверен, что вот, да, корпорация «Богдан» сейчас налаживает производство автомобилей фирмы «Джек» китайских. Они там запустили вот буквально месяц назад первые пробные машины. Сделать туда, поставить начинку, которую разработал наш клуб, вот Вячеслав Михайлович и Валентин Михайлович, просто взять, поставить эти перемотанные синхронные двигатели с китайскими батареями, ввезенным по нулевым пошлинам, у нас будет в Украине электромобиль по цене 20 тысяч долларов,
который будет лучше Nissan Leaf по характеристикам, вот именно с точки зрения электрической. Сделать так, чтобы через Wi-Fi вы, сидя дома у себя, вошли с планшета и посмотрели, сколько у вас осталось в машине зарядиться, которая под окном стоит. Вот у нас уже есть специалисты в клубе, которые эту программу дописывают. Систему учета заряда батареи для того, чтобы они прожили 10 лет, это все сделано, и это все делается за собственные личные деньги клуба, и то для собственных соклубчан. То есть вот как только это наши уважаемые СМИ будут поддерживать, мы со своей стороны окажем это, и даже не особо на этом зарабатывая деньги, то есть какие-то минимальные. Для нас это важно популяризировать эту идею, потому что предыдущая моя бензиновая машина, она кушала 20 литров. Это 200 гривен на 100 километров. Сейчас же мне из Китая плывет на 10 тысяч долларов батарей, и по предварительным подсчетам это будет 5 гривен. 5 гривен на 100 километров и 200 гривен. Не говоря уже о расчетах там на ремонты, на масла и так далее. Ребята, прошу прощения. Александр Пестромко хочет дать еще что-нибудь. Александр Пестромко. Сейчас мы начнем. Нет, мы просто сейчас. Я добавлю тоже. Я хотел бы добавить предыдущему комментарию о том, что в общем-то, на сегодняшний день мы говорим о том, как сделать так, чтобы эти машины продавались. Давайте спросим на улице людей, они им нужны и знают ли они об этом что-то. На сегодняшний второе день, особенно, знают ли они об этом что-то. Да, то есть на сегодняшний день люди даже не знают о том, что им нужны электромашины. Они не знают ни о том, какой у нее ресурс, ни о том, сколько это стоит, ни о том, что делать с ней потом, когда эти батареи нужно будет утилизировать и как это будет происходить. Потому что все равно их придется менять и куда-то эти девать. Эти батареи в мусорник не выбросишь. То есть я думаю, что на сегодняшний день есть определенное сообщество, которое кто-то продает машины, кто-то переоборудует, а есть СМИ. И если будет тесное сотрудничество СМИ и вот этого сообщества, то эскалация вопроса как раз и позволит проявить у общества больше интерес к теме электромобилей. Дякую. Ну, ви знаєте, я вам скажу, що це типова ситуація в нас. От у нас в гостях була журналістка, така, точніше, вона директор піар-агентства, але вона також працює як журналіст Юлія Савостіна. От вона цікавий проєкт з Діловій, такий ресурс діловий, значить, вона запровадила, вона купує українські продукти, товари і таке інше, і пише про це колонку. І це найпопулярніша колонка на цьому ресурсі. І як з'ясувалося, вона розповідала, що найбільшою проблемою вона виявила купу розкішних, прекрасних товарів, продуктів українських, які нічим не поступаються західним. Але єдина проблема, що наші виробники абсолютно не звертають увагу на таку річ, як маркетинг, реклама і таке інше. Так ось ви говорили про те, що ніхто про це не знає. А що робиться в плані маркетингу? Очевидно, нічого, правильно я розумію? Навіть появившаяся одна заправка, электрическая на заправке Локо, это было три сюжета и несколько статей. И в общем-то все. Никто не рассказал о том, как это будет развиваться дальше, о том, насколько доступно это будет для остальных. Да, сюжеты были, но, на мой взгляд, достаточно. Ну, будем надеяться, что с этой дискуссии, по сути, начнется большое и серьезное обговаривание темы и проблемы. Ребята, у нас еще два вопроса. Вот девушка и молодой человек. И еще несколько слов здесь. Извините, у нас время. И для телевизионщика внизу стоят электромобильчики, которые можно пощупать. Посмотреть і поработати з ними. Дякую на кінець чоловікам, що дали слово. Я слово Александру. Я хочу сказати, що здесь как раз собрались державники. И мы, конечно, рады каждой розетки, которую мы где-то как-то заполучили, отвоевали или кого-то убедили. Но за вот эти несколько лет, которые мы где-то как-то этот проект позиционируем, было написано десятки писем в самые высокие инстанции, проведено десятки встреч с депутатским корпусом, с правительством Крыма. К сожалению, ответа, хотя бы желание поговорить, мы не услышим. И мы сегодня работаем с тем, кто нас слышит, те, кто к нам повернулся лицом, те, кто нам хоть какую-то помощь оказывает. Как раз для того, чтобы вот этот проект на каких-то начальных этапах пошел работать, чтобы потом можно было показать, что работает, что не просто на словах. Мы на них ездим, мы их заряжаем. И то, что люди нам помогли в этом, хотя бы вот эти резетки, 10 там, или сколько их будет, 15 по городу, то, что
Хотя мы, кстати, обращались, чтобы не соврать, в 5 политических партий, у нас их там как раз парламентские, парламентские. Услышали ответ только от одной. Обращались в правительство, обращались к премьеру. Хотя бы отписка какая-то была. Причем обоснование наше, это не просто были лозунги, которые мы там писали в наших, письмах. Мы писали обоснованные, рассчитанные наше видение этого всего. Колоссальные расчеты по экологическим проблемам, которые в нашем городе. Больше 80% загрязнения в Киеве это дает автотранспорт. Мы, промышленности здесь нет практически, а мы стоим на том уровне, как Мариуполь. Ужгород, который курортный город, а он стоит в первой, там, по-моему, пятерке самых грязных городов на Украине. Из 53, которые проводят постоянный мониторинг Министерства надзвучайных ситуаций. Поэтому я хочу сказать, что вы не воспринимайте, пожалуйста, тех, кто здесь собрались, как каких-то кустарщиков. Нет. Прям, боже, тут собрались специалисты, никто их не сформировал как кустарники. Тут серьезные люди сидят. Мы мыслят государственными категориями, мыслят государственным видением, формируются государственным видением. И вот как раз вот, может быть, эта дискуссия как раз подтвердит это все. Да, вы хоть хотелось бы просто услышать хотя бы какой-то ответ на те письма, которые уже разумеете. Ну, ласка, ты говори. Я хотел бы, я на секундочку, одну ремарку, вот спасибо за это мероприятие, государство, все хорошо, но было мероприятие, через Украину прошло два первых. Я как раз про них хотел сказать. Я вибачаюсь, тепер вже так давно говорила, я підготувала ніби коменс для вас. Я Анжеліка Долженко, як сказав, головний редактор. От ви казали, да, то ми повні раді, що робити, не заважати. Мій коменс, головного редактора. 8 років головний редактор. Не заважайте. Йому, всім, хто тут зібрався. Просто не порадьте нашим депутатам не заважати. Це перше. І по-друге, якби наші депутати, до речі, ми розпосилюємося в Верховній Раді, на журнал читає Верховна Рада. Все. І другий коменс. Якби наші депутати розглядали всі ці питання, які тут обговорюються сьогодні, не через призму власного прибутку, а через іншу призму, ви розумієте яку. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви їм це порадите. А ви вірите, що є інша призма? Є. Ну так нащо бути мрійниками? Давайте будемо реалістами. Нащо бути мрійниками? Це вже політично. Ви питаєте, що робити? Але це робити реально. Або ми будемо тут медитаціями займатися. Але бачите, і ще хтось хотів поставити запитання, будь ласка. Інших призм сьогодні нема в країні. Всі дивляться через призму особистого прибутку. Крапка. То, будь ласка, хто ще? Я маю запитання. Ще запитання, будь ласка. Можна? Я маю запитання до пана Арсенія Андрійовича. Дивіться, що робить пан Тус, ми знаємо, це ексклюзив, роблять автомобілі, вони чудово їздять. Що стосується Арсенія Андрійовича, я хотіла вам задати таке питання. Дивіться, ви в основному... направлення мас-маркет, так, автомобілі. От скажіть, будь ласка, подальші такі кошти в мас-маркет, чи є у вас намір розвивати саме середній плюс? Можливо, я ж просто тестувала ваші автомобілі і отримала купу задоволення з того всього. Але ж все ж таки, якось вдосконалити, ну, наприклад, на основі того ж Нісану, багато марок якихось. Чи маєте ви такі наміри саме середній плюс, щоб це був не мас-маркет, не пошта кур'єрська, а щось таке для людей, які принаймні зацікавлені їздити? Дякую. Да, естественно, и для желающих могу показать модели, которые с прошлого и с этого года запущены нашим производителем. Это модель седан, новая модель, которую, кстати, мы и позиционируем для использования в такси. И кроссовер полноприводной, который начат в производстве нашим производителем вот с этого года. Стоимость седана порядка 30 тысяч долларов. И кроссовер там порядка 40. Будь ласка, останнє питання, мабуть, так, наша зустріч. Роман Зінченко, Українська мережа енергетичних інновацій Green Incubator. Я, будучи шанувальником і патріотом електромобілів, хочу звернути увагу на декілька питань, які потрібно закрити. Перший момент стосовно екологічності електромобіля і стосовно підходу до нього як виключно екологічного транспорту. Насправді в українській енергосистемі дуже часто електромобіль є всього-навсього фактором перенесення викидів в інше місце. Так, тобто брехня. Хвости
Хвости Трипільської ТЕЦ прекрасно приземляються за 120-200 кілометрів від місця генерації. Відповідно, запускати активне використання електромобілів без активної ув'язки з чистою генерацією, сонячною, вітровою, ну скажімо так, це все-таки перенесення викидів. І тут Тесла дає цікавий зразок, в якому плані. Тесла слідує, б'є нафтовиків їхньою ж моделлю. Нафтовики, які казали, що автомобіль – це найкращий маркетинг для бензину, Тесла зараз будує вертикально інтегровану компанію, продаючи з одного боку сонячні електростанції, з іншого боку продаючи транспортні послуги і престижні автомобілі. Це одна сторона. Інша сторона, я думаю, що дуже важливо, просуваючи електромобільний транспорт, звернути увагу не тільки на залізо, як на станції зарядки. Потрібно так само звернути увагу на так звану м'яку інфраструктуру. Це ті самі інтерактивні карти зарядок, це ті самі додатки, які розробляють і колеги з електроавтосалону інших клубів, це ті самі платіжні системи. Тому що, вибачте, але покладатися тільки на патріотизм, електромобільний патріотизм – це, по крайній мірі, економічно не стало. Тобто на сьогоднішній день можемо бачити багато систем, багато стартапів, багато організацій, які просувають механізми взаємозаліків, взаємних платежів, peer-to-peer charging, там зарядка в гаражі власника Тесли чи Nissan Leaf, чи іншого автомобіля, але вони передбачають там платіж через iPhone, через Android, тому що це важливий компонент економічної системи. Тобто в кінці кінців є інша сторона. Так, звичайно, збалансувати навантаження на енергомережі вночі – це важливо, але не потрібно забувати стану будинкових мереж, які будувалися з розрахунку 5 кВт споживання на квартиру, а зараз мають 15 кВт споживання на квартиру вже по факту, тобто в день вони будуть явно перевантаженими. І крім того, ця м'яка інфраструктура, вона може створити нову додаткову індустрію, яка буде цікава як в Україні, так і на сусідніх ринках. Тобто на сьогоднішній день український автопром, я буду все-таки песимістом стосовно того, що він зможе народити нову індустрію. Ну, як жартує один мій товариш в секторі суперконденсаторів, він каже, да, є ідея ретрофітінга автомобілів, звичайних електромобілів. От Тесла стала престижною, але в Крим не зганяєш. Значить, ретрофітінг Тесли – це возити дизель-генератор з собою. Але, в принципі, потрібно дивитися не лише на всю індустрію, видати автомобіль як цілісний продукт. Є величезні підіндустрії, які під цим працюють. Вони успішно працюють в усьому світі. В Україні на сьогоднішній день це є IT-сектор, тому що ми не говорили, а сучасний електромобіль – це комп'ютер. І контролер батареї тої самої Тесли, він за потужністю процесора десь наближається до сучасного смартфона. І з іншого боку, це системи збереження енергії, це системи перетворення енергії. Я не вірю в автозаз, як в новий генератор, творця нового Nissan Leaf чи нової Tesla Model S. Але дивитися на ті індустрії, які лежать під цим, і нові економічні можливості в продажі електроенергії для країни, яка є нафтодефіцитною, але енергонадлишковою, яка має 49% атомної енергетики в енергоміксі, яка є шостим в світі девелопером сонячних електростанцій, це дуже важливо. Не покладатись тільки на патріотизм, а створювати нові моделі також для тих, хто забезпечувати на заряд, або як комерційний фактор, або як фактор лояльності клієнта. Дякую. Якщо хтось відповісти можна, так, будь ласка, звичайно. Уже все, вибачте, мабуть, остання відповідь. Я надіюсь, що ми започаткували, просто ми як-то оформимо розетки всіх, хто. То же саме, а що мішає в частному секторі, в кафе, вдоль трасу, що угодно, поставити сонячні панелі, які, кстати, з кінця слідучої весни, десь в 4-5 разів будуть ефективні на метр квадратний, тобто вже розробки пішли. Ну, це те, що я знаю. Подождіть, годик, увидите. Вот. Ні, так хватає і существуючих. І существуючих хватає теж, да? Значить, в Европе, в частности, не знаю, как в Штатах, ты когда едешь по GPS, указываешь, что хочешь зарядиться электричеством, тебе на выбор дают от ТЭЦ или от солнечного, то есть экологически чистое, от выработки ТЭЦ или от ветряка солнечной энергетики. И по исследованиям
люди принципиально им больше нравится заряжаться от солнечной энергии. Это вопрос личного выбора, никакой проблемы здесь нет. Вот. Я за обеими руками ветряки и солнечную энергетику очень сильно. Вот. Пусть она развивается, чем больше, тем лучше, тут мы друг друга дружим. Я выезжу, хочется работать. Я просто хочу дополнить. Дело в том, что вот это бытующее понятие по поводу переноса выбросов в другую точку принципиально неправильно, потому что для добычи одного литра бензина уходит, сколько напомните? От 6 до 30 киловатт-часов электроэнергии. У нас на этой электроэнергии ездили бы машины, и ничего добывать не надо. Причем неделю. Дуже дякую вам за участь в нашій, завершуємо засідання прес-клубу Незалежної медіапроспілки і спілки журналістів України. Хочу резюмувати, що справді, здається, у нас таки є підстави бути оптимістами, що справді у нас є розробки електромобілів і навіть є вже перспективи того, що будуть вироблені перші електроавтобуси, як я зрозумів, а потім, можливо, і електромобілі. Ну, принаймні, так мені здалося з цієї розмови. Отже, ми залишаємося оптимістами, що Україна не пасе і не буде пасти задні в цьому процесі. І дай Боже нам всім успіху, нашому теляті вовка з'їсти. Дякую вам за участь ми будемо в ролі вовка. В нашому засіданні прес-клубу НМПУ НС живу. Дякую. Желаю спасибо всем. Могут спуститься и посмотреть. Замечательно. Ну да. И формальное общение, неформальное. Ребята, пожалуйста, все. Хотят продавать электромобили. Надо мы не хотим, мы продаем автошколу. У нас электромобили, это первое. И так нам продавать на один день. Понятно. Вопрос.